Верховна Рада України ухвалила закон номер 7550 про встановлення розширених правових та соціальних гарантій для громадян Польщі, які перебувають на території нашої країни. Про це повідомив Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Міністерства культури та інформації України. Польські громадяни, відповідно до закону, мають право на працевлаштування без спеціального дозволу, застосування праці іноземців на державну реєстрацію як платників податків та отримання реєстраційного номера облікової картки платника податків. На ведення господарської діяльності, на здобуття освіти, соціальні виплати, медичне обслуговування. Тепер поляки зможуть перебувати в Україні протягом 18 місяців та користуватися такими ж правами та свободами, що й громадяни України.